Щонайменше 5 людей постраждали внаслідок нападу на монастир непорочної Марії у Відні. Невідомі забігли у будівлю, зв'язали та пограбували кількох літніх ченців. У поліції кажуть, злочинці поводилися жорстоко і серйозно поранили людей. Правоохоронці розгорнули масштабну операцію з пошуку грабіжників. За попередніми даними, їх було двоє. Версію теракту не розглядають. Який мотив нападу, поки що невідомо. За інформацією українського МЗС, українців серед постраждалих немає.